Пусти, пусти! Які стоять отут! Розійдіться! Розійдіться! Вас ніхто не буде чіпати! Розійдіться! Дай я скажу! Кого ви розстріляли? Кого били разом зі мною? То ніколи не забуде! Кров! Можна змити тільки кров'ю! Дай я скажу, куди ранених виносити! Всі поранені, пошкоджені, нагадую, у нас є змій, є медпункт працює там, всі Хочу негайної зміни! Оцього президента! Негайної! Вибори на сьогодні! Я! Президент, так? Він туди більше не попаде! Це символ, скажу! Треба стояти і захищати! Це символ! Треба стояти, а не штурмувати! Зупини хлопця! Слухай! Я тебе прошу, зупини хлопця! Скажи, де ти був, коли нас отам топтали? Де ти був? Я був там! Іди зупини! Де там? Поруч! Іди зупини! Правильно, поруч! А ми в стелі! А дівчата? Дівчата були в столі, а ти стікун, ти стікун, ти не був біля стели, біля стели не був, ти стікун, а ти стікун, я буду провокатор, а ти стікун, я від селя не піду. Поліцею атакують, йобана кота, злай! Акуратно! Не спішіть! Не бійтеся, не бійтеся! Потихоньку, блядь! Спасибо, пошел, блядь! Да это вместе с гранатами, суки! Поки що. Я не знаю, звідки.
Тихо. Назад, ребята! Мені дати жовтого газу. Чекайте, тут посуньте. Кому вода? Мені водичку можна промити обличчя? Дівчинка не може дишати, можна їй щось подати? Водичку і що? Дишати взагалі не можна. Так, или ви закроєте камеру, а то ви хочете знімати і хочете, щоб ми вам допомогли. Давай камеру відсюда.